Але я спершу коротко про головне. Отже, понад 500 людей з 30 країн світу надіслали заявки на вступ до Українського легіону в Польщі. Зокрема, це Британія, Ірландія, Канада та США. Про це представники рекрутингового центру повідомили агентство «Укрінформ». 90% заявок отримано від чоловіків і ще 10% надійшли, 10% надійшло від жінок. Бажання вступити до легіону виявляють абсолютно різні люди. Це студенти, які готові взяти академвідпустки на період служби в армії, і до старших за віком людей, які за кордоном працювали, наприклад, будівельниками чи далекобійниками. Рекрути записуються в штурмові підрозділи або хочуть бути операторами БПЛ. Я нагадаю, що рекрутинговий центр Українського легіону в Польщі діє від початку жовтня цього року.